Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо міжнародну політичну ситуацію. У нас в гостях політичний експерт Віктор Пащенко. Віктор Пащенко – політичний експерт, освіта, ДНУ імені Олеся Гончара, за фахом політолог, доцент кафедри права, політології та міжнародних відносин університету імені Альфреда Нобеля. Протягом багатьох років є консультантом та політтехнологом під час виборчих кампаній. Хобі – книги, футбол. Вікторе Івановичу, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную почати нашу розмову із зустрічі президентів США та Росії Джозефа Байдена та Володимира Путіна, яка має відбутися вже цього місяця. Вона досить широко обговорюється у ЗМІ вже декілька тижнів. У мене перше питання таке загальне. От наскільки подібні зустрічі взагалі є значущими? Тобто безпосереднє спілкування лідерів держав. Чи все-таки більшу роль, з вашої точки зору, грає все-таки робота апарату владних структур у той період, коли, в принципі, вони очно не зустрічаються? Це залежить в першу чергу від того, що за президенти зустрічаються, яких країн. В даному випадку дана зустріч дійсно є важливою, оскільки, ну, будемо відверті, Росія, влада, в Росії влада максимально персоніфікована і державною політикою може стати будь-яка забаганка Володимира Путіна. Наприклад, відчує він себе за результатами цієї розмови чимось зобов'язаним своєму опоненту, і він це зробить. І це стане основою для зовнішньої політики Російської Федерації. В Сполучених Штатах, звісно, ситуація дещо інша. Там від волі президента залежить не так багато, він задає якісь напрямки, але все рівно є сталість державних інтересів, є сталість апарату, який готує всі ці зустрічі, його можуть, там, наприклад, відмовити і так далі. Тут все в дуже великій мірі залежить від волі високопосадовця російського. Хоча б здавалося, за Конституцією США і Росія є президентськими республіками, але тим не менше... В Росії так. Сама Конституція – це все ж таки не такий документ, не той документ, як американська Конституція, і ставлення до неї радше інструментальне. Ну так, от минулого року була переписана. Да, тому ця зустріч дійсно вона буде дуже важливою і очікується не тільки в цих двох країнах, але й взагалі в світі від цієї зустрічі багато чого очікують. Угу. Але, тим не менше, от попередній президент Трамп, Дональд Трамп, 45-й президент США, декілька разів зустрічався з Путіним, також можемо згадати і першу його зустріч, яка відбулася у 2017 році, і також багато хто чекав на певний прогрес у відносинах між двома країнами. Це при тому, що адміністрацію Трампа протягом всіх 4 років називали ледь не прокремлівською, і особисто президента Трампа, напевне, навіть в першу чергу президента Трампа. Але якихось значних таких змін у міждержавних відносинах не відбулося. Ні прогресу, ні регресу, як була така майже холодна війна, так вона і залишилася. Чи можна чекати, що від зустрічі чи Байдена і Путіна, от відбудеться певна зміна з урахунком того, що ми бачили при Трампі? Я не думаю, що ці зміни будуть стосуватися саме відносин між США та Росією. І Трамп, і навіть попередник Трампа, Барак Обама, вони в певному сенсі були заручниками неправильного розуміння Російської Федерації і особисто Путіна. Пам'ятаємо, як вручалася ця кнопка перезагрузки. Перегрузка там, да, був, да, такий перегрузка. Курйоз, да. Трамп теж чомусь він думав, що треба просто зустрітися з Володимиром Путіним, поговорити з ним, і можна буде розв'язати велику кількість питань. Це були помилки, вони, ну, неправильно розуміли, хто такий Путін, що він себе представляє. Тут, як не дивно, але Анджела Меркель і то вона краще пояснювала, з ким доводиться мати справу. Байден, нібито, він більш притомний, він чіткіше розуміє, хто такий Путін, що він себе представляє.
І ця зустріч для зміни стосунків між Росією і Сполученими Штатами не буде мати особливого значення. Але будуть, я думаю, обговорені ціла низка ключових питань, говорячи про те, що буде на порядку денному цієї зустрічі. Там якраз вони і говорили, в першу чергу, про конфлікти і так далі. Але що стосується спілкування саме Байдена з Путіним, то, ну, Сполучені Штати будуть чимось погрожувати, Путін буде погрожувати у відповідь, тому тут я якогось прориву не очікую від цієї розмови. Так, тобто не можна говорити, що при адміністрації демократів буде, от, ну, у всякому випадку, у короткостроковій перспективі, чи потепління, чи похолодання. Да? Тобто обговорення лише тих питань, які от є саме на часі. Так, я думаю, що, ну, по-перше, результативних цих зустрічей Трамп останнє зустрічався з Путіним у 18-му році. 19-20 рік він просто припинив з ним зустрічатись, розуміючи, що ці всі зустрічі, вони нічого не дають. Єдине, що вони дають, це можливість Путіну підкреслити свій статус. Тому що от було у нас 9 травня святкування, в Російській Федерації на святкування приїхав до Володимира Володимировича президент Киргизстану, здається. Чи Таджикистану, Таджикистану, Рахмон. Якщо згадати, що там було там 5 років назад, то кількість лідерів, які приїхали до Москви, була набагато більшою. Путін відчуває певну ізоляцію. А для нього, ну, людина в віці, людина, в якої все є, що йому єдине, чому не вистачає, це міжнародного визнання, і не хочеться йому відчувати себе парією, таким там, як президент, як керівник Північної Кореї, да, КНДР. Йому хочеться бути в цьому колі спілкування, спілкуватися на рівних з президентом США. Чому? Тому для нього це важливо. І республіканці, критикуючи Байдена, вони кажуть, що ми даємо Путіну просто можливість покрасуватися, ми даємо йому майданчик. А за що? Що він такого зробив гарного, що ми його винагороджуємо? Тому в Сполучених Штатах критики Байдена навіть вважають, що ця зустріч – це як винагорода Путіну. Але це швидше аванс, анонс такий. Спроба Байдена показати, що я готовий з вами спілкуватися, якщо ви підете на мої поступки. Я думаю, що після цієї зустрічі наступну ми будемо чекати дуже довго. Байдену необхідно це зробити, він намагається щось в цій ситуації змінити. Він вже заявив, що ця зустріч буде найважливішою в його політичному житті. Найбільший виклик взагалі в його політичному житті. Ну, боюсь, що він буде розчарований тими наслідками, які він отримає. От ви згадали про аванси, я теж хочу згадати про певний такий аванс. Це продовження договору по СНВ-3, по скороченню наступальних озброєнь. В принципі, при адміністрації Трампа його довгий час відмовлялися продовжувати. І це була інтрига перед президентськими виборами Сполучених Штатів, що якщо оберуть Трампа, то що буде із цим договором. От при Байдені один з перших кроків, одне з перших рішень було продовження цього договору. Це можна вважати певним авансом і певною поступкою зі збоку США стосовно Росії? Так, як аналогічно. І це, по-перше, і поступка, по-друге, це спроба показати, що зовнішня політика Сполучених Штатів буде більш раціональною. Аналогічно «Північний потік». Байден, якого вважають більш антикремлівським, ніж Трамп, в цій сфері веде себе більш лояльно по відношенню до північного того ж самого потоку. Розуміючи, що зупинити його все рівно не вдасться, очевидно, вони виходять з того, що необхідно якісь нові інші інструменти шукати для того, щоб зменшити шкоду від його запуску. Тому так, це певні аванси, які видаються Росії, і це аванси, що, мовляв, дивіться, ми готові йти на якісь нові кроки. Оскільки, знову ж таки, напередодні зустрічі державний секретар заявила, що Америка сподівається на більш раціональний і інтенсивний діалог з Російською Федерацією. Поки що от вони демонструють якусь раціональність, якусь більшу інтенсивність і, вочевидь, очікують чогось від Російської Федерації. Хоча, якщо дивитися за тим, що зі своєї сторони продукує Російська Федерація протягом цієї недовгої каденції Байдена, то, ну, кількість викликів у нього тільки збільшилась. І на цьому тлі навіть от ситуація в Україні, довкола України, вона трішки відійшла на другий план в зв'язку з тим, що відбулося в Сполучених Штатах, саме в зв'язку з тим, що відбулося в Білорусі. На жаль, спочатку будуть це обговорювати на цій зустрічі. Українські питання обов'язково будуть підніматися, але не на першому
плані вони будуть. А стосовно Білорусі, якщо ви вже згадали, про що там можуть говорити, в якому контексті стосовно Лукашенка, і от ми бачимо, в принципі, що от у всякому випадку при нинішній білоруській владі, яка особлює собі одну людину фактично, да? Тобто рух до Росії є, як здається, зараз незворотнім. Хоча от за 25 років, що він перебуває при владі, навіть трохи більше, в принципі, були хитання в одну сторону, в іншу сторону. Тобто, в якому контексті можуть обговорювати саме події в Білорусі і цю ситуацію із зупинкою літака і арештом пана Протасєвича? Ну, я думаю, що американська сторона буде, по-перше, говорити в контексті двох питань. Це участь Росії в цьому, оскільки, ну, без, скажімо так, відома навіть Росії, скажімо, дуже обережно, ця операція не могла відбутися. Скоріш за все, там була певна участь організаційна російських спецслужб, оскільки, ну, і сам Протасевич там чимало про це говорив, і багато закликів. Це, по-перше, тобто Байден буде обговорювати і буде, скажімо так, попереджати щось таке, не знаю. Ну, якимось чином вони повинні це обговорити, оскільки це використання можливостей Росією було своїх. По-друге, будуть обговорювати в контексті впливу, який Путін має на Білорусь і особисто на Лукашенка, з тим, щоб він вплинув на нього і відпустив Протасевича, або, ну, принаймні, забезпечили якісь там мінімальні гарантії дотримання прав людини. Мені здається, що Білорусь, от дуже довго протягом останніх півроку обговорювали, от Білорусь, вона війде в склад Росії, як федеральний округ чи ні, на якому сенсі вона війде. Мені здається, що генеральна лінія розвитку Білорусі дещо інша. Це ДНР, ЛНР. Тобто так само, як ми кажемо, що там російські війська, там російських військ немає. Ми не визнаємо їх суб'єктність. І в той же час ми звертаємось до Росії, просимо вплинути на ДНР, ЛНР, розуміючи, що вони їх контролюють повністю, а ті відмовляються, кажуть, ми їх не контролюємо. Аналогічна ситуація зараз буде з Білоруссю теж. Буде припинятися спілкування пряме з білоруським лідером. Він якраз буде руки неподаваємим. Всі розуміють, що він вже фактично така ситуація сталася. Він дедалі більше перетворюється на маріонетку російську. В той же час Росія не визнаватиме, що це їхні силовики там брали участь у цих заходах і так далі. Тобто модель, це не Білорусь перетворюється не на Тамбовську область, як би їм хотілося, частині там еліт. Вони перетворюються на Осетію, на Абхазію, на ДНР, ЛНР, тобто сіра зона, яка буде контролюватися Росією, але водночас нібито Росія не буде за неї нести відповідальність. І я думаю, що от тональність перемовин Байдена щодо Білорусі, щодо ДНР, ЛНР з Путіним буде дуже схожа. Він буде казати, це ж ваші, давайте вплиньте на них. А Путін буде казати, ні, це не наші, це абсолютно незалежні, вони самостійно все роблять. А з вашої точки зору, навіщо це Російській Федерації? Посилення своїх позицій, в тому числі напередодні парламентських виборів. Їх в цьому році чекають парламентські вибори і ситуація... Так, рейтинги влади там досить... Ситуація не дуже несприятлива. Настільки несприятлива ситуація була, ну, в далекому 2014 році. Потім завдяки от, там, Криму і іншим питанням їм вдалося рейтинг підняти. Рейтинги у них просіли дуже серйозно і фактично стагнація російської економіки з 2014 року не зупиняється. Зараз їм теж треба щось робити, демонструвати успіхи хоча б в чомусь, це по-перше. По-друге, я думаю, що це і генеральна лінія російська, така збирання своїх земель, так би мовити. І громадянам це подобається, і влада на це зорієнтована. Білорусь вони вважають своєю землею. І для них от те, що вони мають вплив на ДНР, ЛНР, на Білорусь, це рівнозначне збирання. Тобто ми Сполученим Штатам не віддали. Вони саме так мислять, що якщо не наше, то воно буде американське. Воно зараз не американське, значить воно наше. І в цьому сенсі це буде можливість показати, що от наша політика залишається стабільною, і більше того, є певні поступки на цьому шляху. Ось дивіться, Білорусія до нас доєдналася ще тісніше.
Віктор Іванович, ви так вже згадали, якщо повертатись до теми переговорів, майбутніх переговорів Байдена та Путіна, про роль особистості у цих переговорах. Я от хотів запитати про що. В принципі, Байден у політиці вже досить давно, вже близько 50 років, і протягом всього часу існування СРСР, який він перебував у політиці, це 70-80 роки, його вважали ледь не одним з таких найбільш прорадянських американських політиків. Тобто це було і зустрічі з Брежнєвим, з Громыко, з іншими діячами СРСР. У свою чергу, у перші роки президентства Путіна його вважали, можливо, дещо навіть прозахідним, так знаючи от весь бекграунд Бориса Єльцина, таке інше, у всякому випадку до Мюнхенської промови 2007 року. От наскільки ця пам'ять їхня, ну все-таки це частина біографії політичної, може якось відіграти, якусь роль відіграти у цих переговорах? Ну, і для одного, і для іншого, дійсно, вони протягом своєї кар'єри, своєї біографії переживали такі відчутні трансформації. Більше, звичайно, переживав Путін. І на даний момент те, що він там мешкав в Європі тривалий час і ще щось, воно не відіграє жодної ролі. Він перетворився на такого державника, почвенника, антизахідну людину, в принципі, за всіма своїми характеристиками. Що стосується Байдена, теж людина, він дуже досвідчена і з точки зору віку, і з точки зору того, чим він займався. На мою думку, важко говорити про наявність у нього якихось чітких, на даний момент, чітких симпатій-антипатій. От якщо порівнювати з іншими, навіть президентами, він, мені здається, найбільшим таким центристом, збалансованим. Він професійний політик, ну, в принципі, і Обама був професійний політик, але Обама менше мав професійних зв'язків з сферою зовнішньої політики, так би мовити. Байден якраз в цьому плані більше працював. Тому мені здається, що якісь симпатії-антипатії тут вже ролі жодної грати не будуть. Тим більше багато що змінилося. І в порівнянні з часами тими ж самими Єльцинами ставлення, ну, тоді просто ставлення було інше до Росії. Були сподівання в Сполучених Штатах інші. Зараз до Росії цілком чітке ставлення, як от до недружньої до Сполучених Штатів держави, яка в принципі базується на антиамериканізмі, який притаманний і елітам, і тепер уже масовій свідомості росіян. Якщо говорити про теми переговорів, які оголошені, це декілька тем, в принципі, підтвердив, що вони будуть, на ці теми будуть говорити президенти, підтвердив і Білий Дім, і Кремль. Одна з них – це пандемія коронавірусу. От з вашої точки зору, це просто така потреба часу, ну, раді приріччя російською мовою просто обговорити цю пандемію, цю ситуацію, в якій ми всі переживаємо вже другий рік, чи реально можуть бути вироблені якісь кроки по координації взаємодії для боротьби з цією? Не думаю, що буде, що мета вироблення якихось спільних кроків, оскільки, ну, тут обидві країни є конкурентами, по суті. Не можна просто уникнути цього, прибрати з порядку денного, оскільки це те питання, яке всіх хвилює у світі, це по-перше. По-друге, це намагання теж піти на зустріч Росії. Ну, якщо ми обговорюємо з вами це питання, то ми вас визнаємо рівними, це має лестити Росії, що з ними це обговорюють, фактично це там визнання можливостей Росії і так далі. Тому що зрештою країн, там, з умовною там, Україною, обговорюється допомога. Тут якраз буде обговорюватись загальна ситуація в світі. Але так, про якусь співпрацю тут мова йти не може. Ну, я думаю, тут теж якраз будуть якісь чергові заволювані попередження, оскільки Росія зрозуміла, що з однієї сторони прагне завоювати нові ринки, використовує свою розроблену вакцину «Супутник» в якості такого інструменту зовнішньої політики. І це стикається з аналогічними намаганнями Сполучених Штатів. І вони розуміють, що тут теж необхідно домовлятися про якесь розведення повноважень і про розмежування зон, де вони будуть намагатися використовувати ці вакцини. Про співпрацю тут мова не йде.
Ще одна тема, яка оголошена, це тема стратегічної стабільності. От, ну, фактично, ми зараз живемо в такому багатополярному світі. Ну, якісь країни є сильнішими, якісь слабкішими, але тим не менше є декілька таких важливих міжнародних гравців, які впливають на міжнародну політику. От ви, як політичний експерт, під стратегічною стабільністю розумієте, що і наскільки взагалі зараз є хитка міжнародна політична ситуація у світі стосовно можливих якихось нових збройних конфліктів? Тут не тільки збройні конфлікти, стабільність вона передбачає економічну, і я думаю, ці питання теж будуть обговорюватись. Не секрет, що і внаслідок всіх цих там циклів, і внаслідок коронавірусу є загроза світової кризи. Ми до неї насуваємося, оскільки, по-перше, економіки всіх країн дещо просіли, по-друге, уряди, держави всі намагаються захищати свої економіки. З цією метою відбувається емісія всіх валют. Долар, євро, російський рубль, всі вони просідають, і це все стимулює, це все не стимулює, а провокує світову кризу. Будуть говорити про це. Сама наявність епідемії – це теж загроза світовій безпеці. Плюс до цього, так, дійсно, можна говорити про збройні конфлікти, можна говорити про хакерів і кібербезпеку, це теж дуже важливий момент. Тут, по суті, це ми чотирма. Так, от буквально сьогодні, коли ми з вами зустрічаємось, так, було оголошено, що ця тема також буде підійматися. Ну, чотири теми, на мою думку. Це світова криза, коронавірус, кібербезпека і, дійсно, збройні конфлікти, які відбуваються, і менше їх не стає останнім часом. Так, тобто давайте перейдемо тоді до іншої теми, яка буде обговорюватись на цих перемовинах. Це збройні конфлікти, зокрема регіональні конфлікти. Да? От, мабуть, однією з найгарячіших точок у світі зараз є Близький Схід. В принципі, так було вже, я не знаю, скільки десятиліть, але дуже багато. От ми пам'ятаємо от те, що буквально зараз відбувається, це протистояння держави Ізраїль та організації Хамас, це у Сирії ситуація не налагодилась, якби, звичайно, вона дещо спокійніше, ніж була там 2 роки, 3 роки тому. От подібні конфлікти на Близькому Сході, наскільки вони загрозливі в загальносвітовому масштабі? Дуже загрозливі. І причому, якщо там вірменсько-азербайджанський конфлікт, він мав важливе значення, але не мав значення в світовому вимірі. Да, він би там його отримав тільки в тому випадку, якщо б збройний конфлікт були втягнуті інші держави. В ситуації з конфліктом арабо-ізраїльським або між державою Ізраїль та сектором Газа, то тут пряма загроза і Європі в тому числі, тому що сектор Газа – це невеличка територія, на якій проживає кількість населення співмірно там середньою європейською країною. І в випадку постійного загострення ситуації всі вони ризикують перетворитися на вимушених переселенців, на біженців, які будуть намагатися дібратися не в Єгипет або в Йорданію, ні, вони будуть намагатись потрапити в Європу. І це може спровокувати кризу, аналогічно, от як в часи військової операції в Сирії, коли сирійські переселенці, біженці перетворилися на головну проблему для Європи на той момент. А от уявіть, мільйони людей переселяються, та ще й в умовах, коли є коронавірусна загроза. Мільйони людей, які не мають вакцини, незрозуміло, хто повинен. Тут же вже питання буде не тільки про те, щоб їх нагодувати. Питання, що робити, оскільки вони можуть бути поширювачами навіть нових штамів коронавірусу. Тобто це дуже серйозна загроза, і від позиції Сполучених Штатів буде дуже багато що залежати. Росія зі своєї сторони, вона, звісно, намагається війти в число тих, хто буде примиряти між собою Ізраїль і населення сектору Газу, не беручи на себе якусь фінансову відповідальність. США повинні, для них це дуже важливо, ще й з тої точки зору, не тільки з тої точки зору, що Ізраїль їх союзник, а з тої точки зору, що вони витрачають мільярди доларів на підтримання життя в секторі Газа. І якщо не буде жодного ефекту, якщо все рівно там відбуваються військові дії, то це поставить під питання, чи правильна політика ведеться. І знову ж таки, Трамп блокував виділення цих коштів. Прихід Байдена привів до того, що він зняв ці обмеження, кошти пішли в сектор Газа. Ну і я от коли читав саме про загострення, побачив, як багато і в Ізраїлі експертів, фахівців і просто громадян теж от вони не розуміють причинно-наслідкові
зв'язки. Вони думають, якщо щось відбулося одне, а потім інше, то перше стало причиною. Байден дозволив американським грошам виділятися на допомогу мешканцям сектору газу. Через два місяці почалися обстріли ракетні. Це Байден винен. В Сполучених Штатах зараз дуже потужні антиамериканські настрої, оскільки вони вважають, що США все це спровокувало. І тому Байдену необхідно з цією ситуацією щось робити в найкоротші сроки. В контексті регіональних конфліктів, наскільки велика увага буде приділена Україні ситуації? На жаль, ці всі конфлікти дещо відтінили нас. По-перше, у нас і не було з 2016 року конфлікта подібного за накалом, за кількістю смертей, за активністю використання зброї, як вірмено-азербайджанський і той, який зараз ми спостерігаємо між Ізраїлем і арабами. Тому ми дещо на задньому плані будемо. З іншої сторони, Сполучені Штати в наш конфлікт більше залучені, ніж вірмено-азербайджанський. Тому ми будемо обов'язково, про нас обов'язково будуть говорити, оскільки та ситуація, яка тут була у нас буквально декілька місяців назад, коли ми спостерігали зростання кількості російських військ на кордонах, це якраз те, чого Байден буде намагатися уникнути, і це якраз те, про що вони будуть говорити. Не про припинення війни, не про кордони, а в першу чергу про те, щоб Росія перестала використовувати накопичення військ на наших кордонах як інструмент тиску на українську владу і взагалі на міжнародну спільноту. Тобто, з вашої точки зору, з результатами цих перемовин, вирішення конфлікту чекати не слід. І з іншого боку, також хотів вас уточнити, чи можливо чекати переформатування, вибачаю за тавтологію, мінського формату з урахуванням того, що є в Білорусі? Росія категорично проти переформатування мінського формату або всіх форматів довкола того, що стосується в Україні, в якому плані вони проти, щоб там брали участь американці. Тому що це, по-перше, послабить їх позиції, по-друге, вони хочуть показати, що от ми є, американців там немає, тому вони будуть категорично проти цього. На сам конфлікт нинішні перемовини не вплинуть. Скоріше, це будуть перемовини про те, щоб уникнути ескалації і уникнути розширення російської участі в конфлікті на сході України. На жаль, про Крим на цій зустрічі, Байден обов'язково повинен повторити або в розмові з Путіним, або потім на підсумкових там прес-конференціях про те, що Америка Крим не визнає. Але в жодних погроз і так далі вони не будуть. Зараз, на жаль, проблема Криму, вона не на порядку денному для американських політиків. Так, у нас буквально хвилина лишається, але не можна спитати у цьому контексті, якщо вже задали Крим. У нас багато вже кілька місяців говорять про Кримську платформу, тобто певну зустріч з результатом якої мають бути певні декларації стосовно в першу чергу Криму, його статусу, відношення до самого факту агресії. З вашої точки зору, вона планується на День Незалежності, День Прапору, тобто це кінець серпня. З вашої точки зору, Байден приїде? Не думаю. Думаю, що будуть представники Сполучених Штатів, але навряд чи це буде рівень саме американського президента. Я думаю, що державний секретар – це максимум, на який ми можемо розраховувати. Проте при цьому сама платформа дуже важлива і дійсно потрібен був такий акумулюючий центр, який буде займатися всім пов'язаним з Кримом. Від екологічних питань, які там виникають через перетворення його на військову базу, до об'єднання зусиль всіх сторін, які будуть нагадувати про те, що Крим – це Україна. Віктор Іванович, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пащенко. На все добре.